навчально-розважально, теоретично і практично, естетично і філософічно, смачно і корисно. В ефірі «Всяка всячина. Інструкції з використання». Приєднуйтеся! Сьогодні у випуску. У рубриці «Правила етикету. Сервіруємо стіл». Зроби сам. Цукеркове яблуко. Готуємо смакоту. Зігріваючий напій «Ліндвейн». Шановні глядачі, в ефірі наша рубрика «Правила етикету». Уявіть собі, вам подарували набір виделок, ножів, ложок, величезну кількість. У вас келихів дуже багато. І от свято ви приготували узіляку смакоту. Рибу, м'ясо перше, солодощі, десерти. І хочете накрити стіл красиво, естетично і відповідно до вимог етикету. Як це зробити правильно, як не помилитися? Котрий ніж менший, більший поставити першим? Як поставити келихи, тобто бути, почувати себе комфортно, коли прийдуть ваші гості, які знаються на правилах етикету. Нас сьогодні проконсультує Сергій Рибін, він старший офіціант ресторації. Стола починається з основної тарілочки. Вона рахується основна початок від стола приблизно 2 см. Потім розставляємо виделки. Виделка починається 3 види виделки. Одна це є для закусок, для риби і для м'яса. Правого боку від тарілочки ми ставимо ножі. Починаємо з закусочного. Ножа, потім іде ложка для перших страв, потім іде ніж для риби і ніж для м'яса. Має бути відстань між ними приблизно до сантиметра. Так, плюс-мінус. Я повторю, чи засвоїла. Лівий бік, найближче до тарілки, вилка для м'яса, для м'ясного, далі вилка рибна, вилка для закусок, правильно? Так. Запам'ятала. З правої сторони перший ніж м'ясний, далі ніж для риби, далі столова ложка для першого і ніж закусочний. Закусочний. Правильно? Так. Прошу, продовжуй. Обов'язково має бути так, щоб зубці ножів були до тарілки, мали вигляд, а вилка завжди, виделка виходила, ну, зубчики вперед. Отак, отак має бути. Далі. Потім є ще виделка десертна. Вона завжди зубчиками йде в праву сторону. І ложка десертна. Так, вона отак іде навпаки. Також є ще використовується для фруктів або там для тортів виделка десертна і ніж десертний. Воно зазвичай ставиться при потребі. Основна тарілочка. Вона це ставиться на неї. Це для гарячих страв. Більша тарілочка. Вона ставиться отак. Також це є для закусок. Тарілочка для закусок. Салатиків і закусок. Вона ставиться так. При поїданні салатів, закусок, цю тарілочку потім прибирається. Прибирає офіціант, прибирає цю тарілочку. Звичаї і традиції сервірування столу змінювалися впродовж епох. У 8 столітті ані скатертин, ні тарілок Європа ще не знала. Відтак їжу клали у заглибину в дубових столах. З 11 століття до застільних прийомів почали долучати жінок. За тогочасним етикетом за столом сиділи парами. Тарілка і кубок подавалися не кожному гостеві окремо, а один прибор для пари. З 14-15 століття почали набувати обертів мануфактурні виробництва. Відтак у домівках простих людей теж з'являються столові прибори – ножі і ложки. З 16 століття у Європі починає набувати широкого вжитку виделка, яка почала свою мандрівку столами європейців з Венеції. З'являються нові прибори – спеціальні таці для смаженини, супниці, тарілки з олова, срібла і навіть порцеляни. Поставляємо келихи. Це келих для напоїв, водички, соків і таке інше. Ми їх ставимо над ножами з правого боку від тарілки, з верхнього кута тарілочки. Потім йде келих для шампанських і білих ігристих вин. Тепер після того йде бокал для білих вин. Ставимо його. Потім йде бокал для червоних вин. Можна також ставити бокал для кріплених вин. В основному так
сервірується. Також можна ще додатково, в залежності, що буде споживатися, який алкоголь, є для горілки або настоянок маленька, або келих, для коньяку, зазвичай, така отакої форми, то додатково ставиться, і для віскі, такий от шкляночка для віскі. Це вже ставиться при потребі, якщо хтось буде це споживати. Воно якби є додаткове. В основному оця така сервіровка складається з келихів для вин. Дивимося, чи я засвоїла урок. Келих спершу в правому верхньому куті над тарілкою для напоїв, води, соків. Ось він. Він ставиться першим. Наступний келих для ігристих вин, шампанського, ігристих, білих і червоних. Так, Сергій? Так. Далі. Наступний келих отакий величенький, височенький, пузатенький. Це для білих вин. Біля нього під легеньким кутиком для червоних, а цей? Для кріплених вин. А це для кріплених вин. Якщо у вас не буде на столі кріплених, цього можна? Можна прибрати. Прибрати. Оці келихи – це для віскі, це для коньяку, це для горілки, а це для кріплених вин – це додаткові келихи в сервіровці столу. Основні гості – чотири, так? Так, в основному так. Що ж, дуже кортіло побачити весь інструментарій, ми його побачили. Сьогодні консультував, інструктував у нашій програмі всяка-всячна інструкція з користування, рубрика, правила, етикету. Старший офіціант ресторації тернопільської Сергій Рибін. Сьогодні у рубриці «Зроби сам» ми будемо робити подарункове яблуко. Це яблуко з цукерки. Для виготовлення нашого яблучка нам потрібно цукерки зеленого та жовтого кольору. Щоб їх скріпити між собою, ми будемо використовувати клеєвий пістолет, клей і ниточку. А для оздоблення самого яблучка ми будемо використовувати фетр та гудочок у формі бджілки. Якщо немає фетру під руками, ми можемо використати навіть зелений папір або тканинку зеленого кольору, але щоб вона була трішки цупка. З самого початку нам потрібно, звичайно, розігріти клеєвий пістолет, адже він почне працювати тільки тоді, коли розігріється. Зараз беремо 7 цукерки, викладаємо їх кружечком. Викладаємо їх тугенько, це буде наша основа яблучка. Ось таким чином. Далі беремо ниточку, щоб полегшити нам роботу. Але беремо їх обов'язково у руки, тримаємо міцно пальцями. Ниточку закріплюємо і починаємо їх легенько так перестягувати, щоб надати їм потрібну форму. Це вони як живі в руках розтікаються. Тепер ми дивимося, якщо вони трошки зарідко, підтискаємо і знову яблучко стягуємо. Наш клеєвий пістолет розігрівся. Тепер ми беремо вже 6 цукерочок і таким чином їх от і згинаємо хвостик. Це треба повторити зі всіма 6 штучками. Так. Трішки клею і зігнули. Після того, як наші цукерочки загнуті, ми приступаємо, приєднуємо їх до основної деталі. Тобто ми беремо цей хвостик, але цей хвостик ховаємо між цукерочки, отаким чином. Тобто мажемо клеєм тут основну частинку і трішки і прикріплюємо. Але слідкуємо, щоб повторювалася форма кола. Перший, другий ряд. В перший ряд ми брали 7 цукерок, другий 6. І тут ми дивимося, чи нам потрібна одна цукерочка, чи дві. В даному випадку, я думаю, однієї буде достатньо. Тобто, але її треба гарно промостити, отак як по колу. Так як вона буде скріплюватися між тими 5. І фіксуємо її, поки під клей затвердіє. Ось наша половинка яблучка і готова. Хвостик нашого яблучка ми робимо з дерев'яної шпажки. Відмірюємо відповідну величину її, а зайве, звичайно, відломуємо.
такий буде на сході. Тепер приклеюємо його до центру яблучка. Приступаємо до другої половинки і знову проклеїмо хвостики цукерочку. Ми будемо трішки обстригати ці хвостики, щоб яблучко було, приймало трошки круглішу форму. Листочок вирізаємо до вільної форми. Я використовую ножиці з зубчиками, щоб листочок був такий більш природніший. Ось наші яблучка і готові. Тепер ми можемо зробити комусь приємний сюрприз. Коли холодніше стає на вулиці, осінь приходить, зима, весна, хочеться зігрітися. Для того потрібні наші друзі, рідні, теплі пледи. І ще один метод в оточенні якраз добрих, світлих людей. Цей метод практикують в різних країнах і в Україні теж. То тепле, гаряче вино «Глінтвейн». Нині в рубриці «Готуємо смакоту» «Глінтвейн». Сьогодні нас консультує, інструктує в нашій рубриці Інна Яремчук. Інна вміє готувати глінтвейн і вміє смакувати. Основні рекомендації, про що не треба забувати, готуючи глінтвейн? Головне, щоб вино не дійшло до кипіння. Ми нагріваємо його до температури десь приблизно 80-90 градусів. І бажано додавати спеції, які вам до смаку, які смакують саме вам. Там це може бути гвоздика, кардамон, кориця, аніс. А ви зараз розкажете, які ви даєте особисто, такі основні. Яке вино підбирається? Вино здебільшого береться сухе, але якщо наразі у вас є вдома тільки бутилка напівсолодкого вина, ви можете брати і це вино, просто в тому випадку додаємо або менше, або більше цукру. Зрозуміло. Як щодо води? Дехто готує глінтвейн суто на вині, інші дають навіть до половини води. Ви як? Я просто розчиняю цукор у воді. Щоб цукор розчинився, додаю воду. І спеції, прянощі, а також фрукти. А далі додаю тільки вино. Глінтвейн, глег, гаряче вино, палаючий напій. Виготовляють із суміші вина, цукру або меду з прянощами. Глінтвейн традиційний для Європи у холодну пору року. Перші рецепти близького до глінтвейну напою були відомі ще в стародавньому Римі. Тоді вино змішували із прянощами, але не нагрівали. Гарячим він з'явився в часи середньовіччя в країнах Британії і Скандинавії. Готуємо глінтвейн. В глінтвейн можна додавати різноманітні спеції, прянощі, а також фрукти до свого смаку. Сьогодні ми беремо мої улюблені, можливо, стануть улюблені і ваші. Це яблуко, апельсин, тростинний цукор, гвоздика, кориця, а також зірочки анісу. Для цього беремо, нарізаємо яблуко спочатку і апельсин. На пів літра вина ми беремо половинку яблука, половинку апельсина, приблизно 6-8 кусочків тростинного цукру, в залежності, наскільки солодке вино ви любите. Також додаємо 2 палички кориці, 6-8 суцвіть гвоздики, а також 1 зірочку анісу. Про
Проварюємо фрукти з прянощами приблизно 3 хвилини. Коли ви відчуєте оцей саме неперевершений аромат фруктів і прянощів, які поєднуються між собою, тоді це знак, коли треба додавати вино. Глінтвейн на великих дозах корисний для нашого організму. Має прекрасний антибактеріальний ефект. Сповільнює старіння, підвищує імунітет, містить флавоноїд, що входить до складу цитрусових, цибулі, зеленого чаю. При цьому мікроелементи глінтвейну мають високу біодоступність, знаходячи шлях до тих органів, яким вони необхідні. Що ж, приходить освіжаюча прохолода, хочеться зігрітися, збирайте друзів, рідних і готуйте глінтвейн. На сьогодні інструктувала, як це добре робити, Інна Яремчук. Дух м'янить, у рубриці «Готуємо смакоту». Здоров'я і краса, наша хата, спортивний інструктаж, дитяча сторіночка, консультація психолога. Це лише деякі з рубрик нашої програми. Друзі, якщо у вас є ідеї і інструкції з будь-яких сфер життя, приєднуйтеся до нашої програми і ставайте її учасниками. До зустрічі, па-па!